Майже 15 років судової тяганини, оббивання порогів міської ради, сварок. І все це, аби отримати право на приватизацію житла, що дістала за довгі роки праці на заводі. Це історія пані Катерини, яка разом із ще сотнею сімей сусідів проживає в гуртожитку по вулиці Лобачевського. Протягом довгих років боротьби за право на приватизацію жінка перенесла 2 інсульти. Але навіть це не збило її та інших жителів з колії. Тоді не могла говорити, лише пальцем показувала із мовою і... І все ж таки боролася за то, починаючи з 2006 року. Я ходила тоді до ратушника, а він казав так, що не лий будинок, він не візьме на баланс. Більше 90 арештів наклали на гуртожиток через фіктивні борги. Всіма методами представники підприємства, що нібито є власниками гуртожитку, намагалися вижити сім'ї на вулицю. Однак не вдалося. 17 листопада для жінки – щасливий день. Адже саме цього дня жителі будинку отримали очікуване право на приватизацію. Нас викинути хотіли відібрати. Ми зверталися вже 10 років, ми зверталися до всіх влад, старалися зробити будь-яким способом, щоб тільки залишилося людям житло. Вирішили питання у суді, признали будинок, гуртожитку признали власністю міської ради Ужгородської. І тепер вже якраз стоїть питання про те, щоб всі дії далі по приватизації вже завершити. Схожа ситуація і у жителів гуртожитку по вулиці Загорській. На пташиних правах мешкали у квартирах гуртожитку, не знаючи, чого чекати завтра. Представники підприємства дозволу на приватизацію не давали. Жителі розповідають, що місячно незрозуміло, за які заслуги платили квартплату. Де юре – незрозумілі добровільні внески, де-факто – оренда, обслуговування. Але за роки юридичні власники гуртожитку не вдарили і палець об палець задля облагородження нібито свого майна. Сьогодні жителі також виграли суд. Вже створили кооператив, тому мають плани на майбутнє. Вже на сесії міської ради і на виконкомі було вирішено питання про передачу гуртожитка в оперативне управління будинкового комітету «Загорська, 26». Ми собі запланували встановити вхідні двері з кодовим замком, де двері на даний час коштують десь приблизно 8 тисяч гривень. То як нам потрібно і прибиральницю найняти, і електрика, і сантехніка. Ситуація, коли жителі проживають у квартирах, отриманих за часів Совка без приватизації, а відтак фактично на пташиних правах для Ужгорода, типова. Підприємства, що у власності мають гуртожитки, перепродують їх з рук у руки. Будинки в документах за звичною схемою зазначені як адміністративна будівля. Тож шантажують людей, намагаючись вкотре перепродати їм кімнати, або ж всіма правдами намагаються вижити власників, розповідає депутат Віктор Щадей. Однак, з його слів, вирішуються ці питання у правовому полі. Порада проста – не здаватися, тому що приклад показує, якщо люди об'єднуються, от тоді вони легше можуть захистити свої права. От тепер по Лобачевського суд був, постійно десятки мешканців приходили на судові засідання, показували, що їм це не байдужа доля їхнього житла, і це десь привернуло увагу інших органів влади. З 10 гуртожитків наразі питанням приватизації займаються майже всі. Наразі в місті залишається ще 2 гуртожитки, де мешканці досі сподіваються на правду.